кричали, штовхались та бризкали з перцевого балончика. Конфлікт через незаконне встановлення паркану із воротами та шлагбаумом розгорівся на Гагарінському плато 5/2. Керівництво ОСББ не погодило роботи із райадміністрацією, через що в органі місцевого самоврядування вирішили знести усю конструкцію. Як розвивалися події, дивіться в наступному сюжеті. Співробітники муніципальної варти намагалися знести паркан, але місцеві мешканці разом із приватною охоронною фірмою не дали їм цього зробити. В якийсь момент міської влади захотілось, щоб тут була проїжджа частина. Да? Это безосновательно. Дальше, насколько я уже понимаю. Давайте, вы здесь много говорили, я скажу. То, что городской власти хватает наглости уничтожать наш город, уничтожать наш город, пляжи и так далее. Дороги лучше сделать. Народный депутат сперечается и с представниками Приморской райадміністрації. Сам конфликт розпочався с того, что керівництво ОСББ Гагаринского плато 5/2 на прохання місцевих мешканців встановили біля будинку паркан зі шлагбаумом. Люди скаржаться, через їхнє подвір'я цілодобово проїжджали автівки, тому їм довелося його огородити парканом. Тепер тут буде вблизі, прямо вдоль домів проїжджати машини, при тому, що їх тут в Аркадії дуже велике кількість. Я не розумію, чому саме за счет жильців цього дому вирішили зробити тут проїжджу частину, чому не за счет того дому, там теж така дорога. Але у Приморській райадміністрації кажуть, жодних дозвільних документів на встановлення паркану місцеве ОСББ не отримувала, тому незаконну споруду їх хочуть демонтувати. Предыдущее руководство ОСМД должно было обратиться в органы местного самоуправления для того, чтобы оформить в надлежащем состоянии документы для пользования территорией, да, или землей в благоустройство, для того, чтобы можно было ее благоустраивать, оградить в том числе, потому что нужно было оформить разрешительные документы, оградить, поставить забор, поставить шлагбаум, будку охраны, и не было бы никаких проблем. В ОСББ кажуть, вони із радістю оформили б встановлений шлагбаум, але попереднє керівництво об'єднання не передає їм необхідні для цього документи. На сьогоднішній день ми вирішуємо, да, тобто ми обратились, ми встановлюємо правоустанавливающую документацію, ми встановлюємо технічну документацію на наш земельний участок. Но предыдущий, скажем так, суб'єкт, який займався обслуживанням даного дому, не передає нам документ. Наша ОСМД всього лише 3 місяці, скажем так, у руля. Представники Приморської райадміністрації продовжують дискутувати з керівництвом ОСББ, а ті – з'ясовувати стосунки зі своїми попередниками. А тим часом незаконний шлагбаум із парканом залишатимуться на місці. Євген Міглей, Євген Руденко, 7 канал.